Ще раз доброго ранку, Луганщина та Донеччина. Донбас Лайт знову в ефірі. Ми повернулися і готові далі вас розважати і, звичайно, трошечки повчати. Адже, як відомо, інформація, яку людина отримує зрання, вона добре запам'ятовується. Тому зараз на часі наша чергова рубрика «Слово дня». І зараз, шановні, ми із вами будемо навчатися вітатися польською мовою. Як відомо, рубрика «Слово дня» – це рубрика, де ми вивчаємо мови нацменшин, що проживають на території України. Тож, пропоную вам вітатися польською. Якщо ви хочете когось привітати, зустріли, так би мовити, на вулиці поляка, побачили і думаєте, зроблю йому приємно, привітаюся з ним на рідній його мові. Кажете йому «день добрий». День добрий. Це звичайна така ситуація у нас тут на Донбасі, все, Донецьку, Краматорську. Ідеш, поляк. Ну, поляк же. Ну, ні, ти не знаєш, просто вони ж таблички носять. Я поляк. І ти день добрий? День добрий. День добрий. Це означає день добрий польською. Якщо зустріли вже дуже знайомого, друга, можна сказати, можна йому просто сказати вітання, і це польською буде вітам. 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 До речі, польська мова, вона унікальна тим самим, що у ній наголос ставиться завжди на передостанній склад, тому помилитися, в принципі, неможливо, якщо знати цю просту істину. Зустріли знову-таки друга, кажемо йому не вітам, можна сказати йому привіт, а це вже буде звучати ось так. Чещ! Я це намагаюся. Будь здорова. Чещ! Будь здорова. Чещ! Будь здорова. Чещ! Чешечу. Тільки м'якенько. Чещ. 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 Ей, хлопці, чещ. Чещ, Вася. Ні, це польська, в ній такого немає. Це поляк грузинського походження. Ні, це скоріше вірменський корінь. Це чещ, Вася. Чещ. Це просто це привіт. Чещ, це польською привіт, тому можете вітатися. Але, звичайно, розумієте, чещ – це таке слово, яке лише виключно для друзів. Тільки якщо ви дуже добре знайомі, можете говорити чещ. Але якщо зустріли, я не знаю, бачили людину один раз в житті, знаєте, що вона поляка, вирішила зробити їй приємне, кажете чещ, то це певна зневага буде. Краще використовувати якісь, якщо не знаєте, на якому, на якій стадії ваші відносини, так, то краще використовувати загальні привітання. День таке, добрий! День добрий та вітам. А от Кирило ще мені розповідав польську, якщо також до старі друзі, якщо вони кажуть до побачення один одному, також, ну така ось, як це сказати, так? До зубочистка. До зубочистка. Це до побачення, але так, це як чещ. Ну ладно, розповідайте. Це як чещ, привіт, то тільки до зубочистка. Це пока. Насправді я перевірив через... І що то означає? Давай, я просто, я зацікавилася, що то до зубочистка. Це сленгове слово виявляється, так. Його перекладачі немає. Ну, до зубочистка, тобто зуби ми коли чистимо? Зранку. Тож побачилося зранку, до зубочистка. Зараз всі поляки, що до зубочистка? Ну що? До відзення. До відзення. Ну, можливо, до побачення, до відзення. Ні, до зубочистка. От ми ще з вами вивчили сьогодні, як сказати до побачення правильно. Вона каже, Кирило, забудьте оцей вираз до зубочистка. Це зубочистка. А мені подобається. Це зубочистка, вибачте, ось ця паличка. До зубочистка, зуби чистимо. До зубочистка. Ну я ж кажу, до зубочистка. Сама ти до зубочистка. На сьогодні день добрий. Вибачайте, друзі, ні ти не права, ні ти не права. Бо зараз в нашому ефірі не до зубочистка, не день добрий, а зараз у нас до подій.